Київ та Москва провели обмін полоненими 101 на 101. Крім своїх злочинців у формі, Росія забрала й церковника-колаборанта Української православної церкви Московського патріархату з Донецької області Миколу Зірку. Його засудили до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними СБУ, настоятель парафії Московського патріархату під час тимчасової окупації району публічно виправдовував збройну агресію РФ і закликав місцевих жителів підтримати загарбників. Крім того, він агітував парафіян взяти участь у псевдореферендумі та проголосувати за приєднання регіону до Росії. 16 лютого Україна повернула з російського полону одного цивільного і понад 100 військових. Серед звільнених бійців – нацгвардійці, прикордонники та військові ЗСУ, повідомив Єрмак. 94 з них – оборонці Маріуполя, включно з 63 воїнами з Азовсталі. Перші кадри повернення без коментарів. Слава Україні! Героям слава! Тяжело було. Тримайтеся. Україна нікого не залишила і не залишить. Ми повернемо абсолютно всіх. Хто один українець сьогодні повертається додому? Усі повернуться, а 1863 вже вдома. Слава Україні! В рамках обміну звільнили й Івана Самойдюка, заступника міського голови Енергодара, якого ще 19 березня викрали росіяни. Він відмовився співпрацювати з окупантами. Скарг, зауважень та пропозицій в окупантів щодо перебування в полоні немає. А це вчергове свідчить про те, що Україна дотримується Женевських конвенцій, а дехто з колишніх полонених навіть попросив вибачення в українців. У нас, якщо що, простіть. Простить? Ну да. А как без прощения?